Всім привіт! Сьогодні прогуляємося таким райським куточком України. І по дорозі я поділюсь з вами цікавою, на мій погляд, інформацією. Троянди тут цвітуть і пахнуть просто запаморочливо. Красива така інсталяція. Ну і, напевно, інстаплейс. Я в цьому не дуже знаюся, тому що не любитель фоткатися. Але, напевно, що так. І на обрії видніється Дніпро. Для мене це теж було відкриттям, що Дніпро – це скіфська назва, яка означає «глибока ріка». Також мені подобаються найменування по латині «Данаприс» і древньогрецькою «Борисфен». Дуже красиві найменування нашої ріки. Перші письмові згадки про наш Дніпро є у Геродота, древньогрецького вченого. І у повісті временних літ. Це літописне зведення, створене за часів Київської Руси. Вчені припускають, що Дніпро утворився близько 5-6 мільйонів років тому. Історія нашої країни дуже тісно пов'язана з цією могутньою рікою. А як вам такий мангровий ліс? Ну, реально це щось нагадує мангровий ліс. Такий наш, український, локальний, дуже красивий. Природа в нас просто фантастична, така різноманітна, красива. Аби лише пошвидше закінчилася ця війна, і в нас буде така краса, така лялечка. До речі, ще хотіла поділитися з вами. Недавно перечитала «Первоміст», роман Павла Архиповича Загребеліна, про часи Київської Русі, коли наказом Володимира Мономаха було збудовано міст через Дніпро. От уявіть собі, перший міст через Дніпро. Я взагалі обожнюю стиль Павла Архиповича. Ще в юності перечитала його «Роксолану», з тих пір багато разів її перечитувала знову і знову. Читала також «Роксолану» Осипа Назарука, але лише один раз. А Загребельного перечитувала, не знаю, разів 5-6, може й більше за життя. Ну, «Роксолана» Загребельного – це просто титанічний труд, як на мій погляд. Ну, хто не читав, раджу, звичайно, прочитати і «Роксолану», і «Первоміст». Хто любить Дніпро, тому, мабуть, особливо цікаво буде почитати «Первоміст». Саме облітав пух з дерев. Виглядає це дуже красиво, але водночас це є великою проблемою для алергіків. Але ж як? Ну як можна відмовитися від прогулянок на природі в цей такий швидкоплинний і прекрасний весняний і літній час? Звичайно, просто неможливо відмовити собі в такому маленькому задоволенні, тим більше зараз, коли життя таке настало, що кожен день ти цінуєш просто як подарунок долі.